Привіт, я Мирослава. Це рубрика Нитка до нитки, де я показую і розказую про рукоділля моєї мами Оксани. Нагадую, що подібні відео ви зможете знайти в створеному списку відтворення, який саме так і називається Нитка до нитки. А також я створила плейлисти музики, яку ви можете включати, коли в'яжете. Всі посилання на плейлисти і списки відтворення залишаю в описі. І стандартно нагадую про підписатись на канал, ставити вподобайку і писати коментарі. Відео про попередні 2 тижні є уже на каналі. В попередньому відео я дала ось такий спойлер. Звичайно, можна зрозуміти, що усе це ручки майбутніх іграшок, і що іграшок буде багато. Це будуть надзвичайно красиві вироби, але все по порядку. Мама підготувала нитки Yarn Art Adore Anti-Peeling різних кольорів, де основними виступають білий і жовтий, навіть ближче до кольору сонця, а також інші більш яскраві кольори рожевих, фіолетових, голубих і зелених відтінків. Ця нитка не кудлатиться, вона є гіпоалергенна і ідеально тримає форму, що підходить до сувенірних виробів. Також синтепон використовувала гачок 2 мм, паличку від суші. Я в попередній частині розповідала, для чого саме вона потрібна. Коралики, а також нитки каплан золотистого і сріблястого кольору, що підходить до теми зимових свят, адже нагадує такий дощик. Починала мама з деталей, а саме окремо зв'язала ручки, які в'язувала потім основу. Намітила булавками, де саме потрібно пришити очки, а потім, відповідно, і пришила коралики. Далі мама зв'язала золоті коси і також їх пришила до основи. Наступним етапом зв'язала ось такі хмаринки. Ну погодьтесь, дуже похожі на хмаринки. А ось так. Далі за допомогою булавок мама надала цим маленьким хмаринкам вигляд крил. Звичайно, перш ніж пришивати деталі, усе потрібно припасувати за допомогою булавок. Тоді іграшка вийде акуратною та гармонійною. Далі потрібно до ангелочків пришити деталі, трішки їх застилізувати. А ось і результат. Вони так чудово виглядають. Ці ангелочки такі милі, ніжні, яскраві і стримані водночас. Мама каже, що їй не цікаво в'язати багато одинакових іграшок, а мені цікаво. Хоч вони і одинакові, однак якщо придивитися, то все-таки усі різні. Ніколи іграшка не виходить повністю ідентичною. В цьому і є та ізюминка. Можна сказати, що у кожної проявляється своя душа. Вони також створюють таку різдвяну, новорічну, святкову, зимову атмосферу.
Лише уявіть, як було б красиво тільки ними прикрасити ялинку. Це було б просто неймовірно. І так казково. Наступна іграшка, яку ми обрали, це таких дракончиків, які можна побачити на екрані. І для них мама підготувала нитки Yarn Art Dolce та Himalaya Dolphin Baby в 100 грамах 120 метрів. Мама зібрала всі нитки, які мала, які б ідеально підходили для дракончиків. Також взяла коралики, різні голки, ножиці, паличка, гачок номер 4 і синтепон. І почала мама ось з таких лапок. Далі бачимо, як поступово появляється тулуб. А також голова. Мама уже прикріпила очі, використовувала коралики, а також на безпечному кріпленні. Далі приступила до в'язання ось такого хвостика. Прикріпила спочатку булавками його, а згодом і пришила. Потім зв'язала ось такий яскравий гребінь. Наступним кроком приступила до в'язання крил. По стандарту спочатку булавками закріпила, а потім і пришивала. Останнім етапом мама надала нашому дракону емоції, а саме оформила мордочку. А ось і кінцевий варіант. Зверніть увагу, що вони відрізняються не тільки кольорами, а саме емоціями. Хтось більш милий, а є і навпаки трошки злі дракони. Я дуже люблю експериментувати з кольорами і відтінками, і саме такі іграшки дають таку можливість. Їх є доволі багато, хоча насправді вони такі класні вийшли, що я б хотіла, щоб мама зв'язала кожного ще по одній штуці, а то й по дві. Вам який найбільше подобається? Пишіть в коментарях.
Мама вже взяла всі необхідні деталі для наступної іграшки, а саме синтепон, нитки коричнево-бежевого відтінку, білі і рожеві. А також такі м'ягенькі за текстурою персикового кольору та чорні. Також тіні, коралики, голки, булавки і гачок номер 2,5. Мама почала з лапок, я трішки потримаю інтригу, що це буде. Далі зв'язала голову, наповнила синтепоном. І перейшла до тулубу, усе підзв'язуючи. Зв'язавши всю основну частину, мама перейшла до вушок і також їх пришила. Останніми завершаючими деталі цієї іграшки стали носик, вишитий тією ж ниткою, що й вушка, а також мама зробила утяжку, вишила ротик і пришила очки. І тут бачимо, для чого нам потрібна була косметика, щоб відтінити наші очі. Також зробила нашого хом'ячка трішки стильного, підібравши ось такий шарфик персикового кольору, який так пасує до очей. Мама взагалі в'язала хом'ячка як сувенір на подарунок. Але коли ми побачили цю іграшку, то попросили зв'язати також і нам. Адже він дуже милий. Взагалі їх є 10, але я думаю, вони дуже швидко знайдуть своїх господарів. До речі, саме ви можете ними і стати. Третій тиждень підійшов до завершення, 76 іграшок зв'язано за цей марафон. Попереду ще багато цікавого. В'язання продовжується, марафон триває. Підтримайте мій канал, підпишіться, поставте вподобайку і поділіться відео із знайомими, а також напишіть коментар. Люблю, цілую, обнімаю від себе і від моєї мами Оксани. Па-па!